Студентський кубок гумору відбувся в нашому місті. Детальніше дізнаємося від чудових хлопців, які сидять тут у нашій студії. Тож, це Валерій Мищенко, радник, голови студентської ради Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», і Миколи Алексєєнка, студента Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Хлопці, рада вас бачити, пити чай, пригощайтеся, і будемо спілкуватися і про відродження гумору, тому що наше місто вважається і завжди вважалося таким одним з осередків гумору, але ми якийсь час його, можна сказати, трохи втратили чи відпустили на деякий час. Можливо, зараз це все повернеться. От як ви думаєте, чи це можливо зробити? Стосовно повернення гумору, я тут не думаю, що він потрібний повертатися, бо він був завжди з нами. От єдине, що, можливо, трапилася невеличка дезорганізація, я думаю, про це Микола краще знає. А в чому дезорганізація? От як? Ну, у 2020 році по всій країні та усій земній кулі сталася одна дезорганізація у вигляді коронавірусу. Тому весь гумор і усі якісь напрацювання, які були до цього, якісь офлайн-івенти, вони зникли, все перейшло в онлайн, щось перейшло, просто зникло. Ось, а зараз, під час повномасштабної війни, ще все стало складніше робити. Не до гумору, так? Але знаєте, що ще? Гумор завжди підтримував. У будь-які складні часи, і коли ми бачимо якісь, наприклад, там пости в різних соціальних мережах, і ми бачимо, як з гумором українці можуть триматися, то, знаєте, це варте взагалі такої великої пошани до цих людей, тому що таки можна знайти щось у собі, і можна триматися. І ще й показувати всьому світові, що ми таки непереможні і незламні. Отут якраз хотіла вас запитати, і студенти, от вони так само до цього ставляться? Чи, можливо, ви ще через таку молодість, через те, що зараз поки що немає складних проблем, ви ще поки що про це не думаєте? Дивіться, стосовно цього, я наведу знову ж таки приклад нашого кубку. Це було доволі стресово, особливо Микола з його колегою Олександром. Вони так все так напрацьовували, потім вже почалися ці ракетні обстріли. От було питання стосовно взагалі, як організувати івент без світла, там, так, тобто якісь альтернативи. І все одно ми знайшли цю альтернативу. І генератор є, отже, кубок гумору теж був, так. І все одно прийшли студенти, тобто, не дивлячись ні на що, там, попри ракетні обстріли, відключення світла. Уявіть собі, весь університет темний, актова зала світиться через генератор. Як це вам так вдалося? А це вже. Вже, знову ж таки, махінації з адміністрацією. У нас дуже чудова адміністрація, яка завжди йде на зустріч студентству. Тобто студентство забажало, студентство пояснило, чому це потрібно. От університет нам допоміг, тому дуже дякуємо. От, і, власне кажучи, таким чином, бачите, все одно, попри все, студенти посміялися, студенти взяли участь, команди виступили. Така студентська ліга сміху, так можна назвати її. Чи такою вона буде класичною, як ми звикли, от пам'ятаєте, ще колись ці всі команди були відомі і в нашому місті, взагалі, в багатьох країнах. І все це якось трималося, люди з задоволенням дивилися, бачили. Вони і зараз з задоволенням дивляться, з задоволенням прийшли глядачі, незважаючи так на ракетні обстріли та те, що впали перегляди, охвати реклами перед цим кубком у п'ятницю. І люди будуть дивитися і по телебаченню, і вживу будуть приходити. Тому просто потрібно це робити, незважаючи ні на що, ні на які труднощі, і тоді все буде відроджуватись та все буде добре. А скільки наразі учасників, скільки команд, як ви провели цей кубок і на що спиралися? Тобто це ж треба було підготуватися, це все треба було зробити, налагодити і взагалі, щоб це така була організація вже добре спланована. Більше 2 місяців ми проходили з командами редактури, з гумористами, які вже є відомими у Дніпрі, які є професіоналами своєї гумористичної справи. Ми з ними редагували їх текст, ставили їх виступи на ноги, навчали їх театральної гри, щоб вони правильно здавали ці жарти. Ось тому була зроблена дуже велика робота з командами. Це було 6 команд з 5 вишів нашого міста. Тому сподіваємося, що коли ми наступного разу, може, вже весною 2023 року захочемо зробити ще один кубок або більший формат, може, цілу лігу, то у нас буде ще більше команд, більше бажаючих та більше глядачів. Так, ну це вже непоганий початок, тому що з багатьох вишів. Так, мабуть, там це якісь передові були виші, які є знайомі. Це найбільші так? Виші нашого міста. Це була і медична академія, і хімікотехнологічний університет, і Дніпровський національний університет Гончара.
От, ну, власне кажучи, Дніпровська політехніка. І університет митної справи та фінансів. Угу. Ну, тобто найбільші вищі. Так, це ті вищі, всім відомі. І там є, мабуть, студенти, які не поїхали через війну в інші країни. Так, це ті, які залишилися тут і які ще можуть працювати, приходити. Що ще ви добре зробили, це трошки відірвали студентів від сидіння вдома. Тому що онлайн навчання, воно таке, мабуть, повністю викликає таке бажання ні з ким не спілкуватися, так, сидіти вдома і щось там десь самому робити. Ми навіть трохи відірвали студентів від здачі сесії. Ось. Але то трохи. Але то трохи, нічого страшного. Я гадаю, що всі все позакривали. І... Може, бали додаткові може. Були? Це, знову ж таки, це все залежить. Це дуже така специфічна система. Все залежить від того, як студенти, власне кажучи, якщо студент бюджетної форми навчання, то будь ласка, якщо контрактно, то, ну, вибачте, не передбачено законодавством. Ясно. От. Знову ж таки, стосовно взагалі цих офлайн-івентів, от я як студент, який ще захопив ось цей час офлайну, коли ні ковіду не було, ні війни, Коля лише півроку, наскільки пам'ятаю. Так? Я зараз плакати буду. От, тобто кожен раз, коли ти от намагаєшся вирвати от людей, повернути назад у цей там 18-19 рік, ти навіть кайфуєш від того, коли ти заходиш в актову зал, а вона не порожня, а там є люди, є з ким поспілкуватися, ти бачиш знайомі обличчя. От, це так круто. Тобто деякі студенти приходили навіть не те, щоб подивитися на кубок, як просто кудись вийти, з кимось поспілкуватися, бо таких івентів, ну, з коли... Та немає, ну, зараз. Ну, майже взагалі, немає. Ну, так, з 24 лютого. Хоча в нашому місті багато чого є. Насправді, можна ходити і в театри, можна ходити і в музеї, тобто працює, все працює, але все ж такі івенти, такі от... Це саме ж студентські. Студентські, так, студентські вечори, от, чи це, можливо, там, от, якісь клуби, там, все, що хотілося би, скажімо так, задарма мати студентам, то тут вже проблема. Тобто десь треба, якщо кудись вийти, то треба витратитись. Так, а зараз це не у всіх має, є така можливість. А якщо студенти можуть десь організуватися і зробити щось самі, то це взагалі дуже великий плюс для вас, ну, для вас, мабуть, і для всіх, для батьків також, тому що вони хочуть, щоб діти їхні також кудись вже виходили і десь вже могли себе проявити. Що це дасть у майбутньому? Ось така участь в таких, можливо, ліга, це буде сміху, чи це просто будуть такі от клуби. Що це дає студентам? Студентам це дає можливість показати себе на сцені, спробувати у собі нову форму взагалі взаємодії з людьми з точки зору гри на сцені. Це ж театр був комедійний. Тому ми сподіваємося, що деякі студенти, які виступили, може, перемогли, не перемогли, це вже їх бажання, але вони можуть далі продовжувати якось розвиватися, наприклад, у стендапі, як у найпопулярнішому зараз вигляді подачі гумору. Ось є у нас у Дніпрі декілька стендап-клубів, де можна виступати, прокачувати цей гумористичний скіл, а потім вже його і у своєму житті буденному також використовувати. Ну, ви використовуєте? Що для вас це означає? От така активна участь, а як організаторство? От, стосовно організаторства, власне кажучи, це все залежить від того, для чого ти прийшов. Тобто учасники зрозуміли себе реалізувати, показати, потім це все, власне кажучи, імплементувати у роботу, можливо. От. А з організаторської сторони це величезний досвід комунікації з людьми. От. Власне кажучи, на початку організації цього кубку був один з найголовніших питань – це що робити, коли не буде світла. От, і було дуже багато запитань, і було дуже багато проблем стосовно цього приводу. От, але все одно завдяки комунікації та знаходженню правильних слів та підходу до адміністрації нам вдалося це організувати. Тобто це комунікативні навички, навички знайти щось десь колись. От, і, власне кажучи, розуміння того, що мета має бути досягнута. Угу. Ну так, мета і досягнення її, і стільки зусиль, скільки ви зробили, вам вдалося так і так це все організувати. Скільки було глядачів і скільки ось ми учасників вже побачили, так, які були призи? Чи ви змогли зробити щось для переможців? Ось це вдалося організувати? Все вдалося організувати, було більше 100 глядачів. От, і незважаючи на те, що не повна актова зала була заповнена людьми, але все одно всі підтримували команди. Вже з першої команди люди аплодували, коли були жарти, підтримували команди. Тому з точки зору атмосфери на івенті все було прекрасно.
Команди також отримали призи, подарунки від наших, ну їх не можна назвати спонсорами, це друзі. Наші партнери, друзі. Були б ми старші, вони були б для нас кумов'ями, але ж ми поки що ще студенти. Це були такі компанії, як Ялантіс, Площа культури та креативу, це було Світло наприкінці тижня, Рок-н-рол та Бруклін піца. Так, наші друзі, це команди дуже і поїли, добре. І сходили на стендап виступити, і від Ялантіса отримали. Подаруночки отримали, дуже цікаві. Класно. А скажіть ще ось, хто переміг? Ми знаємо, що там одна команда є така цікава, так? Який це університет? І трошки про цю команду розкажіть. Це команда з університету митної справи та фінансів, яка називається «Підлога – це лава». Ось трошки несподівано ця команда взагалі з'явилася, тому що ми з командами 2 місяці працювали, а потім до нас приходить єдиний взагалі учасник цієї команди Марія. Вона і автор, і актор, і на всі руки майстер. Приходить до нас за місяць до кубку, до нас з Олександром, з моїм колегою, редактором, і каже: «Хлопці, я хочу приймати участь». Ми такі: «Та як, вже ж місяць залишився, вже все, треба все ставити, показувати головним нашим редакторам». Ось вона каже: «Ні, все прикольно, я придумала, ось в мене є драбина, я на неї заліз, буду жартувати». І так і вийшло, що просто дівчина стояла на драбині, жартувала. Ну вона вже знала, вона коли до вас приходила, вона знала, вона за перемогою теж прийшла. Звісно. Ну такі вони дівчата, бачите, а що вам залишається? Хлопцям треба тільки відійти трохи, ми дати можливість. Тільки радіємо, що Марія з'явилася на цьому кубку, тому ми гадаємо, що більше буде команд наступного разу. Може не ті, які будуть з'являтися за місяць до івенту, можна і раніше, щоб то валідолу не написимося, але ми раді, що такі команди є. А така величезна грамота, подяка була в цій дівчини-переможниці, так, всієї команди, можна сказати, але вона там за всіх, мабуть, так, і ви так креативно підійшли до вручення нагород. Це чия була ідея така? Ось людина, яка все креативила. Так, це все ваше. Так, з 6 команд, 5 команд отримали подарунки від спонсорів, партнерів, друзів. Всі призи прикольні, які ви можете використовувати. А Марії дісталася ця величезна грамота розмірами А0. Диплом за участь, за перше місце. Ось там написано, що ми дякуємо їй за жарти, за артистичні геги, за відсутність каламбурів, за все. Ми подякували Марії, тому вона візьме цей диплом. Ну, таки ви посміялись, так посміялись. Звісно. Кубок гумору, вибачте. З приводу донатів, чи вам вдалося щось зібрати? Ось була це теж метою такою серйозною для вас, і ви хотіли в першу чергу на цьому зосередити увагу? Стосовно взагалі донатів, це, ну, я не можу назвати це тренд, от в нашій країні, бо це необхідність, це волевиявлення нашого народу, допомогти нашій армії, нашим хлопцям, для того, щоб ця війна якнайскоріше закінчилася нашою перемогою. От, і багато, власне кажучи, івентів, які відбувалися за участю Ради студентів чи за організацією Ради студентів, вони усі були переформатовані, от, якщо не повністю зроблені під саме цю систему, от, щоб люди могли, власне кажучи, зробити внесок для того, щоб ми швидше перемогли. Власне кажучи, Кубок гумору також не став винятком. Нам вдалося зібрати суму, коли нагадаю, 3,5 тисячі гривень. Так, власне кажучи, цю суму ми передамо на потреби наших бійців. Ми вже передали. Ми, як гумористи, підтримуємо культурний фронт нашої боротьби. Ми передали фонду «Культурний десант» ці кошти. Є цьому підтвердження. Так, ну ми вам віримо, звичайно, хлопці. Я вам дуже дякую справді за ту роботу, за підтримку гумору в нашому місті. Сподіваємося, що будете далі розвиватися, і лише більше команд буде і в нашому місті, і можливо в інших містах України також. І це вже будуть такі чудові змагання, на які можна буде приїхати, подивитися, як це все відбувається наживо. Теж на це сподіваємося. І нічого не буде на заваді, що найголовніше. Ну а зараз справді міцного здоров'я, хочеться вам побажати сил, натхнення на здійснення ще таких же, а можливо і інших івентів, більше креативу, більше усього, що може допомогти нам триматися. І ось вам велика вдячність від нас також. А ми завершимо нашу сьогоднішню програму. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Зустрінемося вже завтра на телеканалі «Відкритий». Отож, дивіться нас обов'язково ще і на Ютубі. До побачення.